вітаємо вас від Суспільного. Марія Дребід із села Воля Чорнокінецька Чортківського району відзначила 100-річчя. Довгожителька розповіла, народилася 11 березня 1924 року. Раніше, каже, любила вишивати, грала у виставах, співала у церковному хорі, а також була членкиною товариства «Лух». Рухунково-спортивне товариство «Лух». То вони, мама каже, вправи там робили різні, от в клубі, то клуб колись казали, будинок культури. Я так була теж, я була найменша, а я така була здібна для всього. Теж, а то мали мене брати виступати, бо ніхто так вправи не зробив, як я зробила. У 1939 році з приходом радянської влади усі патріотичні рухи були заборонені, каже Марія Дребід. Тяжкий дуже час був, страшний. Так що не хотілося спати, лягати страшно, і жити страшно було. Жінка розповідає, її чоловіка засудили як ворога народу до ув'язнення, а її разом із сином вивезли до Сибіру. Так. Писалася, як мене мали вивозити. Вони пускали на вулицю вже. Я кажу, а чого ж ви мене тримаєте? А він каже, зрадила сродів. Дуже тяжко, як мене вивозили на Сибір, забирали мене. Його взяли, засудили на 10 років у сини, а зараз за пару тижнів мене забрали пізно осенів на Сибір. Марія каже, залишившись із дитиною на руках, не мала змоги працювати. 60 градусів там морозу. Я маленька дитина мала, мав дитинка рочок і 2 місяці, і вони мене забрали з того дитинку. Я не мала його де діти. Садочка ніхто нам не дав ніякого. Ми були ворогами. І в засланні були люди, які їй допомагали, розповідає довгожителька. Їхні імена пам'ятає й досі. Доктор і докторка Олександр Степанович і Ольга Олексіївна. Така пара людей була. Мої рідні, вони мені дуже допомагали. І мою дитину лічили. Згодом у подружжя народилася донька Галина. Дитина ще була вродила без нього. Я була в шпиталі, а він був в тюрмі. Вона мені ще вродила на велике щастя, на велике добро. Мені ще снило, що я вдумала дочку. І так сталося. Після заслання Марія повернулася у рідне село та працювала у колгоспі. На питання про таємницю довголіття ювілярка відповідає. Кому секрет, хотіла би я сама знати. Так би я ще хотіла довідати, як... З якої цілі мене так Господь Бог поблагодарив щасливо, що я так довго продовжила свій вік. Син та чоловік Марії померли, жінка живе з донькою, має 4 внуки та 6 правнуків. Бабуся цікавиться сучасними подіями, слухає музику. Серед улюблених – пісня про Терен. Мені, мамо, де Терен рубати? Скажи, де є щастя, я піду шукати. Та найбільше, розповідає жінка, її хвилює доля України. Я не перестаю молитися Богу, просити Господа Бога, щоб Господь Бог переміг хоч трошечки, як полегшився нам. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.